Катерина – користувачка бібліотеки та любителька фентезі. Дівчина прочитала 4 книги з циклу «Єлень», чекала на заключну 5-ту. Мене дуже вразила головна героїня і, в принципі, дуже цікавий сюжет, який варто прочитати і молоді, і, можливо, людям старше. І також я дуже чекала на заключну частину, щоб дізнатися, що ж буде наприкінці. «Єлень. Призначення долі» – п'ята заключна частина циклу про дівчину Єлень. Над книгою авторка Олена Півненко працювала близько 3 років. Вона розкриває в собі усі таємниці, які Єлень намагалась розгадати протягом всієї історії. І також вона розкриває, мабуть, найголовніше питання, а хто ж вона взагалі така, чи вона смертна, чи вона богиня, чи вона напівбогиня, чи може вона якась лісова нечисть, тому що з нею пов'язані, скажімо так, певні події. Авторка говорить, у своїх книгах поєднала скандинавську та слов'янську міфологію. Єлень – це ім'я головної героїні, і дуже часто його порівнюють з моїм власним ім'ям, хоча насправді це південнослов'янське ім'я, яке має в собі архаїчну назву тварини, тобто це олень, і в чеській мові саме єлень – це є олень. І якщо можна придивитись, то на корінцях зображений череп оленя, це все дуже символічно. Зараз я працюю над фентезі-дилогією про молоду відьму, схильну до любовних забав, а після планую написати книгу про роботу в пожежній частині. Книгу авторка друкувала у видавництві Ірини Гуди. Тираж до 100 примірників. З усіма книгами письменниці можна познайомитись у бібліотеках міста. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.